Після травневого тріумфу гурту Калуш Оркестра на Євробаченні 2022 українці отримали надію на проведення головного пісенного конкурсу наступного року в Києві. Проте європейська спілка радіомовлення і телебачення, яка відповідає за організацію конкурсу, дійшла висновку, що наступного року Євробачення не зможе відбутися в Україні. Враховуючи ситуацію з продовженням бойових дій на території нашої країни та регулярних обстрілів мирних міст з боку окупантів, спілка заявила, що поточні умови не дозволяють провести конкурс пісні в Україні. Друге місце після гурту калуш цього року посів представник Великобританії, тому саме сполучне королівство наразі стане пріоритетним місцем для Євробачення 2023